Військовослужбовець на ім'я Майк Тайсон став на захист України ще у 2014 році. Розповідає, в АТО пішов добровольцем, адже не зміг стояти осторонь подій, які відбувалися в країні. З початком повномасштабного вторгнення російських військ на українські землі знову вирушив на фронт. У 2014 році я був 128-й, я був 15-й батальйон. Я був танковим батальйоном, потім був сапйором, потім після 15-го року, коли я пішов на дембель, спочатку ми у Сватово поїхали розмінірувати міни, там де склади повністю. Ну, з самого початку потім поїхали в Донецький аеропорт, ми до кінця стояли повністю. Почала Дебальцу. Чоловік сам є сиротою. Виховувався у перечинському будинку для сиріт, адже батьки відмовилися від нього ще коли був немовлям. Розповідає, що доля дала йому чимало випробувань. Проте він зумів не стати на хибний шлях, а довести всім, що можна долати будь-які труднощі, якщо є бажання. У цьому йому допоміг спорт, адже вже понад 10 років чоловік займається боксом. Я пішов в бокс, коли дуже була погана погода. Ми пішли з другом просто заховатися в одне приміщення. І ми просто зайшли, що не намокли сильно, і ми случайно поділися на другий поверх, тренер сказав, якщо ви на тренування передягайтеся і боксируйте. Якщо ми сказали би ні, він би нас вигнав би, ми би намокли. Ми тебе сказали да, і ми почали займатися боксом, і на наступний день сказав тренер, якщо хочете, так, приходіть, тренуйтеся боксом. Ну, і я почав приходити кожен бокс, мені почало то любитися, я зрозумів, що бокс – це моє життя, я все своє життя присвятив боксу. Найбільший фаворит чоловіка на світовому рингу – боксер Майк Тайсон. Тому вже у свідомому віці він змінив ім'я на честь пошани до кумира. Аби більше бути схожим на свого кумира, закарпатець навіть зробив подібне татуювання. На передовій я зробив те, що це буде моя пам'ятка, через що я життя пройшов. Я хочу чорну, але червону я набив. Червоного кольору краски, чим більше я пройшов. І татуїровку взяв Майка Тайсона, тому що я великий поклонник, великий фанат, він змінив моє життя. Закарпатський Майк Тайсон має всі підтверджувальні документи про участь у бойових діях. Особливо пишається відзнакою президента України за участь у антитерористичній операції. Перша нагорода була у 2016 році, відзнака від президента я мав, від Порошенка, він ще був президентом. Я медаль з собою не взяв, у мене є от. Медаль за 2020 рік, нагорода від держави отримав. Оцю нагорода від знаків грудей і отримав, бо посвідчення ветерана війни, учасник бойових дій. Я сам сержант, командир замкозвода, гранатометник. У 2023 році чоловіка демобілізували за станом здоров'я. Та незважаючи на всі труднощі долі, Майк Тайсон не здається. Наразі активно займається спортом, аби в майбутньому брати участь у всеукраїнських змаганнях.